Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас мова піде про 855-й секатор від компанії Stafor, італійської компанії, яка працює на ринку вже 45 років. Цей секатор, так само як і інші секатори Stafor, постачається в фірмовому такому блістері. Ззаду вказано перелік змінних деталей до цього секатора, але по суті тут є змінним осьовий вузол, гвинт з гайкою і пружина. Також ми тут можемо побачити асортимент оцих секаторів з оранжевої лінійки, тобто 800-х секаторів від компанії Stafor з отакими оранжевими руків'ями і з лезами з нержавіючої сталі. Тобто є 891 модель 15 см завдовжки, зовсім невеличка. 893 модель 16,5 см, трошки більше. 855 модель з обвідним лезом, тобто це от такого типу, 19 см завдовжки. І дві моделі з секатора типу ножиці 823 і 822. Таке саме руків'я, довжина 19 см, але 823 має вужче лезо, 822 має ширше лезо. Також окремо є 830 модель, в якої леза аналогічні до 823, але леза є вигнуті. Тобто такими секаторами з вигнутими лезами зручно, наприклад, проводити збір, обрізку цитрусових. В Україні це не використовується, але тим не менше часом є необхідність працювати секатором з зігнутим лезом. Отже, дістаємо секатор. 855-й Stafor належить до секаторів обвідного типу, невеличкий, тобто частіше за все він використовується для обрізки плодів, для дрібної стрижки, для обрізки дрібних гілочок. Діаметр обрізки, звичайно, десь до 20 мм, тобто сюди гілки поміщаються, але в реальності такими секаторами або секаторами типу ножиць цієї серії, про яку я говорив, оранжевої цієї серії від Stafor, переважно обрізаються гілочки однорічні, до 10 мм завтовшки. Цей секатор належить до обвідного типу. Лезо і контрлезо, всі елементи металеві цього секатора виконані з нержавіючої сталі. Цей секатор за конструкцією своєю дуже простий, тобто є контрлезо, яке інтегроване в руків'я, залите в руків'я, і лезо, так само, яке інтегроване повністю в руків'я. Кінцівка леза контрлеза заходить майже до кінця, тобто це руків'я не прогинається абсолютно, тобто ми стискаємо секатор, відчуваємо, що всередині ми маємо металевий каркас. Саме ж руків'я виконане з такого цупкого пластику, дуже комфортного в утриманні. Він є шершавий, тобто не є просто гладкий, а має певну текстуру таку дуже комфортну і приємну на дотик. На верхньому руків'ї ми маємо напис Stafor, на нижньому руків'ї маємо такий відлив з написом Made in Italy. Також на контрлезі напис Stafor ми маємо і виштамповку Inox. Це означає, що це нержавіюча сталь. Осьовий є досить простий, є гвинт з нержавіючої сталі і гайка з пластиковою втулкою. Ця гайка сама себе контрить, тобто ми її затягнули до певного положення, яке нам необхідно, і все. Тобто ця гайка сама по собі не розкрутиться. Замок виконаний теж досить просто. Є така зігнута пластинка, яка вставлена всередину руків'я, закручена на гвинті. І це, по суті, та пластинка, такий рычажок, який заходить в виточку на лезі і закриває секатор. Ходить воно з одного боку досить спокійно, досить легко, з іншого боку саме по собі не закриється, не відкриється. Контрлезо проточки немає спеціальної для збору бруду, соку, скажімо, для очистки леза. Але з іншого боку, оскільки цей секатор виконує досить легку роботу з нездерев'янілою деревиною, в принципі, він і не забивається. Враховуючи вартість цього секатора, більшого бажати, напевно, буде дуже важко. З іншого боку, ми бачимо досить складний профіль фрезерування леза самого, тобто є гарно зроблений спуск, дуже якісно зроблений спуск, і окремо досить велику і акуратну фаску заточки.
Також ми бачимо, що з протилежного боку знятий заусенець. І теж цікаво, що контрлезо має теж всередині зроблену фаску. І оця от опорна площина контрлеза, вона не є перпендикулярною до площини самого контрлеза, вона знаходиться трошки під кутом. Це є правильне виконання оцієї площини, оцього спуску на контрлезі. І також з внутрішньої частини, я не знаю, чи це видно на відео, але тут є теж невелика вибрана фаска, для того, щоб лезо не чіплялося за контрлезо, а спокійно проходило повз нього. Тобто оці елементи, які власне відповідають за якість різу, в цьому секаторі виконані дуже якісно. Посередині секатора стоїть вита пружина, яка сама по собі не випаде, вона дуже надійно тут тримається. Ось, і при закритті секатора ховається повністю всередину. Амортизатора немає цього секатора, але от на цій частині руків'я є спеціальна випуклість, якою власне секатор впирається під час повного закриття. Амортизатора немає, тому що при обрізці в невеликий гілок зусилля під час прорізу і закриття секатора не відбувається з великим ударом, відповідно рука при цьому сильно не страждає. Тут гілка десь міліметрів 10-12, пробуємо обрізати, обрізається без жодних проблем. Діаметр обрізки цього секатора, як я вже зазначав, до 20 мм, але в реальності рекомендую обрізати там міліметрів 10-15, не більше. Довжина секатора 19 см, при цьому вага його всього-навсього 117 грам. Варто зазначити, що цей секатор є дуже схожим і за своєю конструкцією, і за своїм функціоналом на секатор, дуже популярний секатор Felco 300. Він відрізняється іншою конструкцією трошки руків'я, іншою формою руків'я. У Felco тут є певні конструктивні теж елементи, які по-іншому виглядають. Але за своїм функціоналом це є абсолютно аналогічний секатор. Придбати секатор Stafford 855, а також необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafford на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!